На останньому засіданні уряду прем'єр-міністр запропонував план виходу з політичної кризи, спільний для уряду, парламенту і президента. В цьому плані 379 конкретних предметних рішень, які вони разом повинні втілити у життя в поточному році. По-перше, це прозора масштабна приватизація об'єктів державної власності і прийняття відповідного законодавства. Об'єкти, які зараз заборонені до приватизації, але не мають стратегічне значення для держави, повинні бути продані на чесних і прозорих аукціонах. Нам вкрай необхідна реформа державної фіскальної служби і митниці із залученням західних компаній. Потрібно негайно впроваджувати судову реформу. Ухвалення в другому читанні змін до Конституції України щодо судової реформи має обов'язково відбутися з одночасним прийняттям нового законодавства про статус суддів і судоустрій, яке передбачає не перепризначення чинних суддів, а реальну перетестацію, звільнення корумпованих суддів і чесний та прозорий набір нових. 2016 рік – це перший рік дії угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Україна отримає додаткові надходження до бюджету, нові робочі місця і вищу якість вітчизняної продукції, яка буде відповідати європейським стандартам. Ми повинні невідкладно прийняти закони для безвізового режиму. Вже цього року українці повинні їздити до Європи без віз. До речі, уряд вніс до президента закони щодо безвізового режиму, президент їх вже підписав, і завтра ми повинні в перші половині дня їх проголосувати. Друге – це принципи нової української політики, які оголосив прем'єр Яценюк. Головні з них – повна нетерпімість до корупції, відсутність залаштункового політичного втручання, розмежування повноважень гілок влади і невтручання в діяльність одного одного. Треба виконувати Конституцію і відповідні закони. Кожен відповідає за свою ділянку роботи. Потрібно дотримуватися чітких і прозорих взаємин між парламентом, президентом і урядом. Третє. Усі державні компанії, рішення Національного комітету повинні отримати нових незалежних директорів. На 50 найбільших державних підприємствах буде проведено міжнародний аудит. Ні прем'єр-міністр, ні президент, ні міністри, ні депутати, ні фракції не повинні керувати державними компаніями. До Національного комітету з обрання нових керівників держкомпаній входять незалежні експерти. Усе відбувається прозоро, державні компанії перестануть отримувати дотації з бюджету, олігархи більше не будуть заробляти на тіньовому управлінні цими компаніями. А бюджет почне отримати від них нарешті прибутки. Тому наголошую, що ми повинні якнайшвидше проголосувати в другому читанні закони про приватизацію і нарешті розпочати відкритий та публічний процес приватизації. Це основні принципи, які є частиною плану для уряду, президента і парламенту на наступний рік. Підкреслю, ці принципи і пропозиції підтримали посли Великої Сімки. Посол США Паєт та посли Євросоюзу закликали українську владу до єдності і продовження реформ. Вони фактично підтримали план прем'єра Яценюка. Фракція «Народний фронт» вважає, що саме ця дорожня карта повинна стати основою для змін до коаліційної угоди. Час припинити політику популізму, вигаданих претензій та звинувачень. Парламент разом з урядом і президентом повинні знайти вихід з політичної лихоманки. Будь-якій розумній людині зрозуміло, що відставка уряду – це не розв'язок ситуації, а стрибок у прірву гострої загальнодержавної кризи і суспільного неспокою. Пора відверто говорити, що це проросійський план. Скільки ще разів нам треба наступити на граблі, щоб нарешті зрозуміти? Москва тільки й чекає, коли тут все знову запалає. Не майте жодних ілюзій. Слідом за відставкою достроковими парламентськими будуть і достроковий президентський вибір. Бо в новий парламент пройдуть колишні регіонали і дикі популісти. Ще раз наголошую, відставка уряду і розвал коаліції – це дестабілізація України, серйозні проблеми з західними союзниками, МВФ, а далі повна невідомість. Хіба цього від нас чекають ці українці? Тому облишмо популізм, інтриги і політиканство. Давайте врахуємо помилки і продовжимо свою роботу. Почнемо з себе. Закликаю до мудрості і державницьких рішень. Дякую.